Найбільший Пінтерест-міф. Розвінчаємо його. Вітаю вас, друзі. З вами Прохорівська Світлана. Є такий Пінтерест-міф, що інтернет-магазини не можна просувати на Пінтерест, тому що вони дають тільки конкурентів. На жаль, це найбільший міф, який вам шкодить. Давайте поглянемо на англомовні аккаунти, трошки статистики англомовної. Ось, подивіться, нещодавно робила консультацію, знову наткнулася на ось такого і таких аккаунтів дуже багато на Пінтерест. Якщо ви активно працюєте з Пінтерест, то зверніть увагу, 3,9 тисячі підписників і 2,6 мільйони переглядів у місяць. Люди роблять ось такі чудові дверні вінки, мають власний магазин, тобто не бояться просувати власний інтернет-магазин, на що дивиться Google на якісні посилання, і вони просувають Etsy магазин. Ось, будь ласка, 51 тисяча 305 продажів у них. Слідуючий аккаунт доволі чимось схожий. 2,7 переглядів у місяць, 2,7 мільйонів підкреслю, 36 тисяч підписників і дуже багато викладено останнім часом відеопінів. Зверніть увагу, ідеопіни, ідеєпіни, да, відеопіни, вони доволі популярні, набирають зараз на даному етапі на Пінтерест багато переглядів, і Пінтерест їх активно просуває. І вони мають, ось ця компанія також має і свій власний магазин, і інтернет-магазин, і Etsy-магазин. В Etsy-магазині 17 441 продажа. Ось тож також чудовий такий гарний Etsy-магазин. Друзі, що хочу важливого сказати. Якщо ми кажемо про Пінтерест, це перш за все пошукова система. І вона йде по ключовим запитам. Якщо ви хочете перегляди отримувати, переходи з англомовної цільової аудиторії із США, то ваш аккаунт має бути повністю англомовним. Якщо ви ведете щось на російській мові та заохочуєте російськомовних майстрів переходити до вашого Etsy-магазину, то ваша робота, то не Пінтерест винуватий, а ви проробили таку роботу. Тобто, якщо ми з вами ще подивимося на статистику, вибачте, не те нажала, це мій Etsy-магазин, кому цікаво, почитайте книгу про перші кроки на Pinterest, про Pinterest-дошки, How to Sell Crafts, заходьте в описі під нижче, напишу. Хотіла вам показати ось цю статистику, що найбільше переходів із соціальних мереж іде з Pinterest. 31, майже 32%. Це неймовірно велика цифра. І на неї треба подивитися, взяти до уваги, і з нею треба працювати. Тобто, якщо ви хочете клієнтів мати з Pinterest, якщо ви хочете мати корисні, якісні посилання на ваш інтернет-магазин, будь-то ваш власний, будь-то ваш Etsy-магазин чи на іншому маркетплейсі, то ви маєте працювати з Pinterest. Тобто, заходи на Pinterest, коли які не закінчуються продажами, вам не шкодять. Пошуковики це бачать, знають. Вони розуміють, що якщо до вас перейшло 100 чоловік, то купить в інтернет-магазині тільки якийсь процент. І це нормально. Тобто, якщо у вас іде частина переходить, а тільки частина людей купує, це нормально і це оцінюють як нормальний показник пошуковики. Він буває у когось більший, у когось менший оцей процент покупок. Але ще зауважте, на одну статистику вона тут не написана, але я дуже багато про неї читала. Якщо на Pinterest запускають рекламні піни, то 50% людей, хто побачили цей рекламний пін, вони переходять та купують. Тобто висновок який? Чи можна направляти трафік з Pinterest на Etsy та інші інтернет-магазини? Можна та дуже потрібно. Якщо ви хочете просувати свій Etsy-магазин, будь-який інтернет-магазин в мережі, в інтернет, в середовищі, то, будь ласка, займіться Pinterest і почніть активно працювати. І зауважте, якою мовою, як у вас іде, як настроєний аккаунт на Pinterest, як настроєний ваш аккаунт, чи фактично ваш інтернет-магазин, на якій вони мові. Хочете побачити англомовних клієнтів? Будь ласка, зробіть повністю англомовний Pinterest-аккаунт. Якщо ви ризикуєте, якщо у вас частина на те, та ще, не дай Бог, ви ділитесь в російськомовні соціальні мережі вашими Pinterest-пінами, то, вибачте на слові, це ваша робота, це ви власними руками ось так настроїли трафік з Pinterest. Тобто висновки які? Якщо ви хочете мати на Etsy клієнтів, зверніть увагу на платформу номер 1, яка постачає найбільше на даному етапі, а потім на платформу номер 2 YouTube, де ми зараз з вами клієнтів на ваш Etsy-магазин, якщо ми говоримо про Etsy. Друзі, згодні чи не згодні, пишіть ваші коментарі під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана.
Якщо вам цікаво, заходьте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts, читайте книжки про Pinterest, про дошки, які допомагають просувати вам ваші піни. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!